Тетяно, доброго вечора. Вам скажіть, будь ласка, наскільки ми розуміємо, то зараз трохи ситуація стабілізувалась і, в принципі, затихло, затих бій. Наскільки це відповідає дійсності? Добрий вечір. На даний момент ситуація стабільна. Артилерійські обстріли підутихли, але вони продовжались цілий день. Ну, зараз затишье. Работал постоянно по новому терминалу танк, который мы не могли достать ни артиллерии, ничем. То есть мы его фактически не могли видеть. Он работал на дальнем расстоянии. В данный момент он не находится на территории аэропорта, так как мы заняли некоторые позиции, которые ранее были заняты сепаратистами. И пришло подкрепление с определенным видом оружия противотанкового. И в этот самый момент, когда, видимо, им доложила разведка или кто-то, танк исчез с территории аэропорта. И притихли обстрелы. На данный момент новый терминал под нашим контролем все этажи, собственно. Тетяно, я так чи ви знаєте ви щось про постраждалих там? Бо ми знали, нам говорили, що були поранені також, і що є один вбитий, і що їх не могли вивезти з аеропорту. Чи вдалося вивезти звідти поранених? На даний момент інформація следующая. Убитих не один, а два. 11 середньої і легкої тяжкості ранених. Они все уже доставлены в Днепропетровск и находятся в больнице Мечникова. Угу. Ви маєте інформацію, ці бійці добровольчих батальйонів чи регулярно? Це 81-я бригада, 93-я, яка знаходиться там. Більш конкретну інформацію по кількості людей в кожній бригаді не можу сказати, так як у мене займається, як би, допомагає совєтник облдержадміністрації Дніпропетровської Тетяна Губа, вона зараз приймає цих ранених, і у неї більш детальна інформація. Тетяно, ще таке запитання. Ви, мабуть, бачили це відео Live News каналу, і на ньому видно, що начебто в новому терміналі є вже бойовики так званої Донецької Народної Республіки. І говорили про те, що вони контролюють два поверхи аеропорту. Що, наскільки ця інформація може бути правдивою, зважаючи на те, що її подає Live News канал, але все одно там є відео. Що можете сказати про це? Были атаки, включая и пехоту, но на данный момент все этажи и новый терминал контролируются войсками ВСУ. Дуже дякую вам. І останнє питання. Ми дізналися, що ви пройшли медкомісію і ви готові служити. В принципі, ви сказали вам медкомісії, що ви годитеся. Я знаю, що у вас є діти і взагалі, яке ви рішення прийняли, це вже таке особисте питання. Ви збираєтесь воювати, ви далі будете волонтером. Яку ви для себе подальшу роль бачите в армії? Давайте я відкрию всі карти вже окончательно. Я, собственно, писала в Фейсбуці на днях. Я пошла в военкомат Днепропетровский, призвалась и подписала контракт на время проведения ТО, либо за полной мобилизации. Это такой временный контракт называется. Вот. И вследствие этого получила справку, чтобы, ну, отношение, чтобы я прошла к медкомиссии в госпитале. Я ее, собственно, прошла. Это одно из условий подписания контракта. Угу. І далі що ви будете робити? І далі що буду? У мене є відношення від Міністерства оборони. Я буду займатися реформами Міністерства оборони тільки в должності воєнної. Ага, зрозуміло. Тобто воювати ви не плануєте і не збираєтесь, просто будете військовою, яка займатиметься там забезпеченням, наприклад. Так, правильно я розумію? Я объясню, почему военная. Во-первых, я давно хотела, собственно, быть военной, да, то есть детство это была, грубо говоря, моя мечта. Это раз. А во-вторых, я как госслужащий не имела бы права заниматься волонтерской деятельностью, так как это по закону рассматривалось бы
любом случае как взятка. А как военнослужащие, мне по закону ничего не мешает заниматься волонтерской деятельностью. Дуже дякуємо вам, Тетяно. Дякуємо за інформацію про те, що відбувається в Донецькому аеропорту.